Линия тебе? Какие воины-десантники! Слово має президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України Петро Порошенко. Дорогі бойові побратими, дорогі українські воїни-десантники, сьогодні, як Верховний Головнокомандувач, я маю високу честь особисто привітати з професійним святом еліту Збройних сил України, воїнів-десантників. Сьогодні я прочитав в соціальних мережах дуже гарну характеристику воїна-десантника. Це український воїн, до якого відноситься все з приставкою «най». Найсильніший, найпрофесійніший, найпатріотичніший – най. І це не є сьогодні черговим плановим заходом, як це траплялося в минулі, мирні роки, коли під час святкування воїнів-десантників відбувалося ритуальне купання в фонтанах та бійки з міліцією. Це свято набуло героїчного змісту, це свято справжніх лицарів, ангелів, хоронителів України, її суверенітету, її незалежності, її територіальної цілісності. Дивлячись на вас, я бачу підтягнутих, максимально зібраних, фізично сильних, впевнених в собі, впевнених в перемозі, не просто високомобільних, а й високопрофесійних бійців, які є грозою для ворогів України. Воїни-десантники, продовжуючи славетні традиції крилатої піхоти минулих поколінь, вже в наші дні пишуть свою, власну, неповторну історію українських високомобільних десантних військ, яка сповнена героїзмом перемог, яка, на жаль, теж сповнена горечі втрат. Сьогодні також відзначають своє професійне свято повітряні сили, які надійно стоять на захисті українського неба. Символічно, що воїни повітряних сил та воїни-десантники воюють пліч-о-пліч і святкують пліч-о-пліч, так само, як вони віддалені один від одного під час виконання бойових завдань по захисту нашої держави. Символом героїзму, символом жертовності стали імені членів льотних екіпажів Костянтина Могилка, Дмитра Майбороди, Олександра Белого, військовослужбовців зведеного загону, інших військових частин підрозділів повітряних сил. Щиро дякую за бездоганну військову службу всім,
хто стоїть і літає на сторожі неба незалежної України. Сьогодні не лише в Україні, а далеко за її межами відомі назви населених пунктів та важливих об'єктів, які звільняли і стійко утримували крилаті піхотинці під час неоголошеної війни на Донбасі. Донецький, Луганський, Краматорські аеропорти, міста Слов'янськ та Краматорськ, гора Саур-Могила та Карачун, річки Міус та Сіверський Донець – це лише частина того славетного бойового шляху, який з боями пройшли підрозділи високомобільних десантних військ. Безпрецедентним за своєю унікальністю вважається минулорічний серпневий рейд особового складу 95-ї та 79-ї аеромобільних бригад по тилах російсько-терористичних військ, який за твердженням відомого американського військового експерта Філіпа Карбера визнано найдовшим в світовій військовій історії. Безпрецедентні кроки, які зробили за цей рік десантні війська, назавжди війдуть у військову історію України. Подивіться, порівняйте десантника, який був в березні минулого року, і який є сьогодні, 2 серпня. Це не лише оснащення, це є вивчка, виправка, бойовий дух та бойовий досвід, кардинальна зміна в складі та структурі десантних бригад і формування високомобільних військ як окремого роду Збройних сил України. Сьогодні на озброєнні воїнів-десантників в штатній структурі бригад є танки, артилерія, якій позаздрить будь-яка інша бригада, є новітня техніка, на озброєнні є хамери, саксони, тактичне озброєння, яке сьогодні вже знаходиться на пристойному рівні. Сьогодні воїни-десантники готові для виконання найважчих бойових завдань. Ви вистояли в жорсткій боротьбі з агресором. І там, де було важко, завжди були на захисті оборони держави воїни-десантники. Ще раз підкреслюю, і під час Саур-Могили, і під час висадки 11, якщо я не помиляюсь, тактичних десантнів, кожен – це окрема героїчна сторінка в історії всіх Збройних сил. Це і допомога в захисті Мар'їнки, куди підійшли підрозділи 95-ї і 25-ї бригади. Це і героїчний штурмовий рейд десантників окремого загону 95-ї бригади під Дебальцево і штурмовий рейд командира батальйона з позивним «Майк» 79-ї. Сьогодні вже не вистачає сторінок для того, щоб перерахувати подвиги українських десантників за цей рік в нашій визвольній вітчизняній війні 14-15 року. Ворог і агресор заплатив високу ціну за свої авантюрні плани по захопленню території Донбасу. Без перебільшення скажу, ваша десантників звитяга, хоробрість, жертовність забезпечила українських політиків і дипломатів тими вагомими аргументами, які змусили ворога піти на Мінські домовленості як в вересні минулого року, так і в лютому цього року. І всім нам дали можливість звільнити від агресора більшу частину українського Донбасу. Своєю виключною хоробрістю та безстрашію ви завоювали всенародну любов, всенародну шану і повагу. В новітню історію українського війська золотими літерами вкарбовані подвиги воїнів-десантників 95-ї, 80-ї, тепер уже 81-ї, 25-ї і 79-ї бригад, здійснені в боях з російсько-терористичними військами. За мужність і героїзм. 1089 воїнів-десантників були нагороджені
високими бойовими державними нагородами. 6 військовослужбовців відзначені вищою державною нагородою – золотою зіркою Героя України. Якщо я не помиляюсь, 4 з них – це 95-та бригада, включаючи і тодішнього командира, зараз командуючого високомобільними військами Забродського. На жаль, за перемоги в війні доводиться платити найціннішим – життям кращих синів Вітчизни. Тому в цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю наших бойових побратимів, які під час проведення антитерористичної операції віддали своє героїчне життя за мирне майбутнє нашої держави. 387 десантників не повернулося з бойових завдань, загинувши в запеклих боях з російсько-терористичним агресором. Вічна їм пам'ять і слава. Своє життя вони поклали за святу українську землю, за світле і мирне майбутнє кожного українця. Пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. Шановні бойові друзі, сьогодні повним ходом триває процес подальшого нарощування бойового потенціалу високомобільних десантних військ. Я, як президент України, як Верховний Головнокомандувач, керівництво Збройних сил, волонтерські організації і весь український народ додає максимум зусиль для того, щоб оснастити десантні підрозділи сучасним озброєнням, забезпечити всім необхідним майном. Так лише за останній рік на озброєння високомобільних десантних військ надійшли десятки нових бронетранспортерів БТР-3Е, БТР-4Е, легкоброньованих автомобілів КРАС «Спартан», протитанкові ракетні комплекси «Стугна», сучасна стрілецька зброя, тактичне оснащення. Зростає вогнєва міць українського десанту за рахунок введення до складу військових частин танкових підрозділів, в тому числі на озброєнні яких знаходиться потужна і маневрена зброя – танки Т-80. У підготовку воїнів-десантників впроваджуються нові, апробовані вже в боях, елементи тактичної підготовки. Все це стає запорукою виведення високомобільних десантних військ на якісно новий рівень та створює умови для більш ефективного їх застосування. Я особисто мав можливість ознайомитися з навчанням воїнів-десантників, які проходили як на полігонах Житомирського учбового центру, так і в Широкому Лані. Я думаю, що рівень зростання професійності, ефективності застосування українських десантників сьогодні немає прецедентів. І плотність вогню, і ефективність нічної висадки, і штурм, і подолання річкових перешкод, і інші елементи, які блискуче проявили себе десантники під час тренування, бойового злагодження, є сьогодні прикладом того, як зростає потенціал і бойові спроможності української крилатої піхоти. Я наголошую на тому, що останнім часом ворог на власній шкурі вже відчув, в тому числі під час боїв в районі Мар'їнки в червні цього року, зростання бойових спроможностей українців. Терористи та їх куратори були вибиті нашими воїнами з цього населеного пункту, зазнавши значних втрат, та вимушені були відмовитися від своїх подальших планів.
Ворог добре знає, що ви з кожним днем стаєте набагато сильнішими. Знає і тому боїться вас. А це означає, дорогі бойові побратими, що ми на вірному шляху. Шляху, який неодмінно приведе нас до повного звільнення рідної землі від знахабнілих окупантів. Цьому вбачаю перш за все вашу заслугу та заслугу ваших командирів, які все роблять для того, щоб високомобільні десантні підрозділи зміцнювались кожного дня. На знак високої оцінки ратного подвигу високомобільних десантних військ та їх командування я прийняв рішення підписати указ про присвоєння командувачу високомобільних десантних військ полковнику Забродському Михайлу Віталійовичу звання генерал-майора. Я привітав Михайла Віталійовича і впевнений, що сьогодні це той бойовий генерал, яким пишається вся Україна, який став символом десантних військ, безстрашним, професійним, освіченим, який командує добре озброєними видом Збройних сил, який продемонстрував і продемонструє унікальні ваші здібності. З нагоди свята висловлюю переконання, що воїни-десантники і надалі будуть надійно стояти на варті незалежності та територіальної цілісності України і впишуть нові славетні сторінки в історії Збройних сил України. Бажаю вам міцного здоров'я, добробуту, незламності духу та нових успіхів і перемог на благо нашої вітчизни України. Слава воїнам-десантникам! Слава! Слава Збройним силам України! Слава! І слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Текст указу президента України. Нагороджена орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня Біленка Григорія Миколаївича, старшого лейтенанта.